Цікавіше за серіал. Скандал і кримінальне провадження, фігурантом яких став відомий актор Кевін Спейсі, отримали несподіваний розвиток. Раптом з'ясувалося, що головний доказ у справі щез. Як таке сталося та чи зникнення доказу вплине на хід справи, розкаже Дмитро Анопченко. Все, що відбувається зараз в суді містечка Нантакет, штат Масачусетс, дедалі більше нагадує телесеріал, де сценаристи в гонитві за рейтингами раптом вигадали несподіваний поворот сюжету. Спочатку здавалося, суд буде на боці позивача, адже розказана ним історія викликала жалість. У місцевому барі актор напоїв 18-річного юнака, а потім став відверто до нього чіплятися. Та так наполегливо, що хлопець пише про це СМС своїй дівчині. Ці повідомлення і стали головним доказом у справі. Жертва – мій син. Простий 18-літній хлопчина, який зніяковів перед знаменитістю і не знав, що відомий актор – сексуальний хижак. Моя дитина стала його наступною жертвою. Думаю, Спейсі заслуговує бути ув'язненим. І преса, і громадська думка – всі були налаштовані проти Спейсі. Ось тільки коли в ході слухань адвокат актора зажадав передати йому цей телефон для вивчення, несподівано з'ясувалося, що смартфон зник. А де ж сам телефон? Ось що нам треба, ось що ми шукаємо, ось чого й досі немає. Поліція каже, віддавали його родині потерпілого, а сім'я такого начебто не пам'ятає. Потім мати жертви залицянь визнала, що видалила з телефону частину інформації. Ну і згодом, коли захист Спейсі прямо запитав самого хлопця, який нібито став об'єктом домагань, мовляв, чи знає він, що знищення доказів – це кримінальний злочин, то він спершу упирався, а потім несподівано взагалі відмовився давати свідчення у суді, посилаючись на 5-ту статтю Конституції, яка дозволяє не свідчити проти себе. Я про видалені повідомлення взагалі нічого не знаю. І в результаті справа, яка загрожувала знаменитому актору тюремним ув'язненням, розвалюється просто на очах. Адже якщо частину повідомлень і дійсно видалили, а телефону головного доказу немає, то неможливо встановити, це Кевін Спейсі переслідував хлопця, чи все було за взаємною згодою. І позивач просто зараз вирішив заробити грошей. Так що, наймовірніше, суддя цю справу просто закриє. І це врятує актора від кількох років в'язниці, хоч і не врятує його репутацію. Серіал, який зробив його знаменитим, «Картковий будинок закритий», з тих фільмів, де Спейсі знімався, його вирізали, в нові картини не кличуть. Звинувачення проти кінозірки, мовляв, чіплявся і розпускав руки, висунули загалом більше 30 чоловіків, в тому числі і колеги по знімальному майданчику. Спейсі вже 60, і навряд чи в найближчі 5-7 років, поки скандал ще на слуху, хтось зважиться дати йому роль. Але сьогоднішній судовий епізод продемонстрував і інше. Не всім звинуваченням варто відразу і беззастережно вірити. У таких гучних історіях цілком може раптом виявитися, що уявна жертва просто хоче слави або грошей. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».